Він знову змінив курс. Розвертай! І думав, що це йому минеться. Панове, усіх вас злочинно ошукали. Вас не повідомили, куди ми йдемо. Але урвався терпець, і народ повстав. Що це? Бунт, капітане! І ніхто їх не зможе зупинити. Ага, бунтують. І стало йому не до сміху. Пірати Карибського моря. У січні на 1+1.